Вітаємо! На цьому уроці ми детально поговоримо про YouTube і навчимося ним користуватися. YouTube це майже 2 мільярди активних користувачів щомісяця. Для більшості з них він уже давно замінив телевізор. Зазвичай у смартфонах додаток YouTube вже встановлено. Якщо його немає, тоді встановіть самостійно. Пригадайте, як це зробити з уроку номер 6 Для того, щоб зареєструватися в YouTube, потрібно лише ввести адресу вашої електронної Google пошти і можна починати користуватися. На головній сторінці вам буде запропоновано різні відео для перегляду. Ви можете просто дивитися те, що вам пропонують, або налаштувати YouTube під свої інтереси. Давайте спробуємо знайти потрібне відео. Натисніть на значок у вигляді лупи, введіть пошуковий запит, наприклад, рецепт шоколадного печива. І натисніть Підтвердити на клавіатурі. Ви побачите підбірку відео, натисніть на будь-яке. Відеоролик почне відтворюватися. З часом YouTube почне самостійно підбирати подібні відео, що підходять вашим вподобанням. Рухаємося далі. Канал YouTube Місце, де люди та компанії публікують відео з різними тематиками. Наприклад, це може бути канал кухаря із своїми рецептами або вашого улюбленого телеканалу із записами розважальних шоу, новин або інших передач. Ви можете підписатися на канал, аби отримувати повідомлення про вихід нових відео на ньому. Потренуємося на прикладі каналу Київстар. Введіть у пошуку Київстар. Ви побачите логотип і назву каналу. Натисніть на нього, щоб опинитися на каналі. Далі тисніть на напис Підписатися, що знаходиться у верхній частині. Трохи правіше ви побачите значок у вигляді дзвіночка. Натисніть на нього, аби отримувати повідомлення про нові відео. Так само ви можете підписатися на будь-які інші канали. Також можна переглядати відео, які зараз у тренді, тобто найбільш популярні серед користувачів. Для цього натискаємо на навігатор значок у вигляді компасу знизу. Ви побачите популярні відео в різних категоріях серіали, новини, у тренді і так далі. Отже, із легкістю освоюйте YouTube і відкривайте нове кожного дня КИВСТАР. Просто ділитися найкращим.